ви приватний підприємець або управлінець в бізнесі і намагаєтесь для себе розкласти питання собівартості продукту, і для вас надзвичайно важливе є питання вартості електричної енергії. На вебінарі, який ми проведемо 4 березня, ми запропонуємо фактично створені альтернативи для бізнесу, коли бізнес, встановивши сонячну електростанцію, може собі гарантувати вартість електричної енергії на наступних 10 років на рівні 1.50 гривні, що є дуже хорошою альтернативою, чи взагалі іншим фінансовим показником на фоні вартості 3 гривень, яку ми купуємо з енергомережі. Безпосередньо під відео ви знайдете посилання на форму зворотньої реєстрації, де можна буде ознайомитися з темами, які ми розкриємо на нашому вебінарі, і безпосередньо зареєструватися для того, щоб вже 4 березня відвідати наш вебінар і для себе зрозуміти всі плюси і мінуси такого рішення.